Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Із власним зоопарком закарпатські прикордонники повернулися додому на ротацію з урятованими на війні тваринами. Привезли з гарячих точок з-під обстрілів 10 собак і 5 котів. І тепер жартують, що мають позаштатне хвостате відділення. Більшість потрапили до прикордонників ще маленькими та буквально пройшли з хлопцями війну. Завжди були поруч, допомагали копати окопи, зігрівали в бліндажах, чатували і сповіщали про підозрілий шум. Світлана Ковбиця більше. Руда Альфа ні на секунду не розлучається зі своїм рятівником. Прикордонник Євген знайшов її крихітною у Бахмуті біля вирви від прильоту ворожої міни. Тепер собачці 4 місяці. Вона схожа на таксу. Маленька, але дуже відважна, з бойовим характером. Тому й отримала позивний «Кракен». Під час патрулювання йшли по місту, побачили маленьке цуценятко, було там побомблено, мами не було, напевно. Маленька дуже, ну, рішила підібрати, то жалко було. Альфа на війні разом з господарем несла службу цілодобово. Вона завжди поруч, за врятоване життя віддячує безумовною любов'ю. Вони завжди десь в плані стресу якось було, всякі ситуації, то вона прийде облесна на ручки, трошки потішишся з нею, вже якось і на душі легше стає і взагалі. А це вівчарка Гайка, врятована у жовтні у Слов'янську. Вона теж іще цуценя, лякливе, але віддане. Разом з господарем Гайка копала окопи, спала з ним у бліндажі, зігріваючи своїм теплом. Під час одного з обстрілів зазнала поранення обох передніх лапок. Там застрягли осколки. Гайка, як ти? Добре. Більш, скоріше всього, що це був танк. Чаще всього там танк стріляє по тим позиціям. Місяці війни пережила й ця чорна Дашка. Вона народилась від безпритульної собаки під кулеметом ДШК на Чернігівщині. Тому й отримала свою кличку. Прикордонник Василь її прихистив і тепер життя без чотирилапої бойової подруги вже не уявляє. Там, де я в бліндажах, в групах, в подвалах, там і вона була завжди рядом, поряд. Переспала. Першу чергу то побратим, друг. Я вже не можу, без неї не уявляю, як це може бути. У зоні бойових дій покинутих тварин дуже багато. Вони самі себе врятувати не можуть, тому бігають у пошуках людського тепла. Тепер усі привезені з війни тваринки житимуть у родинах захисників, бо для наших героїв важливе кожне життя. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ІСТВ, єдині новини.